Під музику, без промов посадовців, містяни вшанували героїв на військовому кладовищі. Ветеран Другої світової війни Василь Попик згадує своє перебування у німецьких лагерях. Був в німецьких лагерях як остарбайтер. Мене освободила армія, і по возрасту я підходив до мобілізованих. 26-й рік – це останній рік мобілізації в Радянському Союзі. Візьміть від нас цукерки, щиро дякую. Дякую вам. Ветеран каже, що закінчити школу в ті часи було високим досягненням. Я служив в ракетній часті, так як я вважався дуже грамотний, бо до війни я кончив 10 класів, а тоді це було великим достиженням. То мене взяли в ракетну часть і «Катюша» колись називали. Служив, як служили тисячі тоді. Учасниця заходу Ольга Нагорчинська ділиться своєю історією, як знайшли зниклого безвісти її діда. Мій дід, він загинув в 44-му році, і така в нас була історія. Прийшла звістка, що пропав безвісти. Через років десь 20 наш односельчанин поїхав відпочивати в Німіру і побачив його, третій записано, отак от теж на меморіалі слави, що записаний третій, і сказав бабці. Друга світова війна торкнулася всієї країни. У кожному дворі плакало загиблих. У учасниці покладання Зої Буцяховської у цій війні загинув дід. Завдяки цим молодим людям, які тут поховані, і ми живемо, наші діти, онуки. Мій дід Гордуков загинув в 44-му році. Мама моя з своїми сестрами і братами залишились сиротами. Вона все життя оплакувала батька. Для мене цей день дуже, це можливо, це не просто свято, це самий важливий день в моєму житті. Покладання відбулося на декількох локаціях Хмельницького. Андрій Гуманий, Олександр Горішевський, новини «Поділля Центр».